Вітаю вас, мої дорогенькі. Що за щастя спішить в твоє життя вже зараз, вже скоро, і це реально щастя. Ти, коли воно буде, ти відчуєш насамперед піднесення таке. А що робить нас щасливими? Що робить тебе щасливою? Скажи, будь ласка. А я буду говорити тільки про те, яке щастя до тебе йде. Ще. До твого щастя, ще й до одного щастя. І так. Сонце, щастя, всі фронти буквально освічені, радужна така енергетика. Це повне щастя. Тут реально щастя. Яке щастя. Для когось просто відпочинок десь на сонці, біля моря. Яке щастя. Щастя вибору чоловіка. Стопочки. Щастя вибору чоловіка я бачу в тобі. Зараз народжується певна така енергетика, коли ти будеш розквітати, розуміти, що ти дуже користуєшся дуже сильною увагою від чоловічої статі. І ти можеш обирати, в тебе дуже класний вибір буде. Причому тут по ведмедю це реально суперський вибір. Далі, тут для когось, можливо, буде відкриття те, що чоловік запропонує щось більше у ваших стосунках, і тобі прийдеться обирати вже між вільною дорогою вільного життя, я не кажу одинокого, вільного життя, і дорогою там, де ти будеш вже не сама, а в парі. Що це, комусь запропонують руку і серце? Кому? Як? Так. А яке щастя? Що це таке взагалі? Що за щастя біжить в твоє життя? Це реальний такий ресурс, який тобі потрібен. Кажуть, що те, що йде в твоє життя, воно дає тобі реальну енергетику для твоїх звершень, для твоїх наступних цілей, для твоєї мрії і так далі. Тобто це те, що тебе буде розвивати в стабільності, до речі. Тобто тут тобі дають з одного боку ресурс, будь-який ресурс, який тобі потрібен. Що тобі потрібно? Потрібні гроші, будуть гроші у цього чоловіка, наприклад. Або потрібно те, щоб ти завагітніла, була в тебе дитина, теж. Рибки теж про це, ти знаєш, так? Рибки також про почуття. Тобто, якщо тобі потрібні почуття, це теж буде в твоєму житті. Ось яке щастя до тебе йде. Це стабільність, це коли ти маєш куди повернутися після великої подорожі по всьому світу. Це те місце, тобто це якесь тобою як набуте місце, тобто там, де ти вже усвідомила, що це воно твоє місце, місце проживання, наприклад. Це дуже великий потенціал. Тут всі карти говорять ще про те, що це народження нової сім'ї, нових стосунків. Що це за щастя? Давайте далі розкривати саме це щастя, про яке нам говорили, і там, де був позначений чоловік. Це любов, це високе кохання, це сильна прив'язка, пристрасть, це великий розвиток, потенціал. Це якась така дивна рушійна сила, яка тобою рухає по життю, зав'язується. І так, що за щастя? Що тут за щастя йде в твоє кохання? Там, де ти себе сварила за щось, більше, ніж сварила. Тобто ти дуже-дуже так до себе як відносилася, неправильно, я так скажу. В цьому місці починаються саме зміни. Зміни на те, що ти, як центральна фігура в твоєму житті, розумієш, що більше, ніж ти, тут у тебе, тут і зараз, нікого немає. Це квітучість твоя, це сексуальна енергетика, розвиток сексуальної енергетики ще більше. Ну, тобто, бачиш, з приходом якогось чоловіка. Ти ще більше розквітнеш. А воно ж так завжди, коли ти маєш певне щастя десь всередині тебе, так, то правильне життя налагоджується, правильні енергії стабілізуються і так далі. Що це таке біжить в твоє життя? Майбутнє твоє біжить.
І при чому оцей вибір, який нам тут йшов, тобі прийдеться зробити як безповоротній, тобто назад дороги не буде. Потрібно зробити цей вибір і все. Що там за вибір буде? Можливо, між двома чоловіками, можливо, між дорогою свободи і дорогою вже в парі на все життя і так далі. Це реально твоє майбутнє вирішується там. І тут по закритій книзі це все-таки те, що ти пишеш в цій книзі Акаші. Не доля написала, а ти напишеш своїм красивим почерком, напишеш в цій книзі, що там буде, що саме там буде. Тому тут говорять саме про свідомий вибір людини в своєму житті. Коли сам обираєш долю, коли сам рухаєш своєю фігуркою по дошці шаховій життя. Так, поради. Деякі поради хочеться подивитися саме на цей період. Показує чоловіка в порадах. Чоловіка, який іде кармічною долею до тебе. Або просто як цю долю відкривати. Нові якісь шляхи в вашій долі спільні. І тут порада звернути на це увагу. Тут якась важкість, вона начебто вирішується за допомогою того, що ти вже не сама. Тобто самі завжди складно щось вирішувати, але якась складна ситуація йде на вирішення. Тут іще більше як порада, якщо є в тебе якась складна ситуація, передай як перевірку якійсь людині, а людина – це чоловік. Тобто це як перевірка, напевно, на міцність. Якщо щось зробить, тоді і будинок можна з ним будувати, і життя. Якщо ні, то тоді, напевно, ні. Поради. А поради до того щастя, яке до тебе йде. Я не знаю, це хто там іде. Можливо, тут більше як щастя і в виборі. Тобто, напевно, поради цьому вибору дається не чоловікові, хоча, можливо, і так. Розумієш, про що і так? Тут про те, що про мудрість, про таку шляхетність у стосунках і про вірність. Поради саме в цих трьох словах. Тому що тут є такий момент, коли хочеться свого досягнути більше, ніж дати. А тобі говорять більше дбати про те, що в тебе є, і те, що ти хочеш зберегти. Це щось своє. Така ситуація. Дякую, дівчата і дорогі мужчини. Такий короткий розклад сьогодні був. І ще буду дивитися, звичайно, і на щастя, і на те, що просто йде, можливо, те, що тобі потрібно знати. Все подивимося. Дякую, мої дорогенькі, за все, що відбувається тут, енергетично з вами. Я і хочу, щоб все в вашому житті складалося якомога краще. І для цього я працюю. Дякую за не тільки за твою енергетику, а також за те, що ти ставиш лайки. Це YouTube любить, коментарі пишеш, такі класні, це вже я відчуваю, просто енергетично, я коли перечитую, я наповнююся енергетикою, хочеться творити і творити. Дякую тобі за фінансову підтримку, це дає мені ще більшої наснаги в роботі. Ось, і хочу сказати, що коли ти вкладаєш сюди, я дуже хочу, щоб вищі сили тобі віддавали в рази більше, ніж ти вкладаєш, так і буде. Ну що, чекаю тебе тут, на цьому каналі і на інших каналах. В описі до цього відео є всі посилання, переходь туди, зустрічаємося ще там. Там дуже багато відповідей на всі твої питання, і щодо кохання, і щодо долі твоєї, і інших життєвих якихось питань. Тебе чекаю там. Ну що, на все добре, па-па.